Всім привіт! Пам'ятаєте, що на минулому уроці читання ми з вами трішечки розмовляли про життєвий шлях Лесі Українки? Сьогодні я б хотіла задати вам декілька запитань про Лесі Українку. Яке справжнє ім'я Лесі Українки? Так, справжнє ім'я Лесі Українки – Лариса Петрівна Косач. Гаразд, а можливо ви ще й запам'ятали, з ким з юних літ найбільше дружила Леся, з ким вона була нерозлучною. Я вам підкажу, що це був або її брат, або ж сестра. Справді, Леся Українка, Лариса, була нерозлучна зі своїм старшим братом Михайлом. Також їх навіть називали одним спільним ім'ям – Мишолосієм. Окей, а чи ходила Леся Українка до школи? Ні, Леся Українка жодного дня не ходила до школи, не сиділа за партою, не відповідала біля дошки. Вона навчалась за допомогою підручників, книг, так? І її, звичайно, що її вчителями також були батько та мати. Добре, а можливо, ви ще й пам'ятаєте, у скільки років Леся написала свій перший вірш? Так. Леся написала свій перший вірш у 9 років. Він мав назву «Надія». І останнє запитання. З якою недугою боролась Леся впродовж значної частини свого життя? Так, Леся хворіла на таку страшну хворобу, яка має назву туберкульоз. Спершу це був туберкульоз кісток, а потім легень та нирок також. Добре, пригадали ми деякі моменти з життя Лесі Українки. І я говорила вам про те, що Леся Українка писала твори не тільки для дорослих, а й для дітей. І сьогодні я хочу познайомити вас з однією казкою Лесі Українки, яка має назву «Лілея». І я попрошу вас дуже уважно слухати, адже на домашнє завдання вам потрібно буде скласти малюнковий план до цієї казки. Що це означає? Замість пунктів плану, тобто замість назв пунктів плану, ви малюєте ілюстрацію до кожного пункту плану. Зрозуміло? Отож, Леся Українка, Лілея. У невеличкій кімнаті лежить на ліжку слабий хлопчик. Лежить він, не спить. Дивиться, широко розкривши оченята, на вікно, заслонене хустиною. Хустина не зовсім заслонила вікно. Збоку трохи видно шибку і видко, як падає смужка блакитного світла аж додолу. «Павлусю, куди ти так дивишся?» – спитала мама хлопчика, бо ж мама сиділа і гляділа свого слабого сина. «Та я дивлюся на ту смужку. Мамо, звідки вона?» «З чого вона?» – сказав хлопчик. «То місяць світить, Павлусю, то світло. А заслонити вікно, то й не буде смужки. Може заслонити?» – сказала мама. «Ні, не треба. Так гарно». «Не дивись, Павлусю, краще засни. Ти ж слабенький, тобі треба заснути». «Мамочко, я ще не хочу спати. Мені так гаряче. Я не буду спати. Краще ти мені казочку розкажи». «Яку ж тобі, моя дитина, казочку розказати?» «А от ти колись мені розказувала про тих маленьких діточок, що живуть у квітах. Вони звуться ельфи. Ти казала, що в кожній квіточці живе маленький ельф або ельфа, що вони щоночі виходять з квіток і грають, танцюють, співають. Мамо, а яка найстарша ельфа?» «Вона, Павлусю, зветься Лелія, бо живе у самій найкращій лелії в світі. В якій квітці ельф живе, то так і зветься, як та квітка». «Мамочко, голубочко», – почав просити Павлусь, – «розкажи мені що-небудь про тих ельфів. Я так люблю, як ти про них розказуєш». «Ні, Павлусю, вже пізно.
тільки казати, нехай до завтра в день, а то тепер спати пора. Ця казка довга, все одно не скінчу, то ти вже будеш думати про неї та й досвіду не заснеш. От краще я заслоню від тебе свічку, то ти спатимеш, а завтра встанеш здоровеньким, будемо й тоді казки казати, і все гаразд буде. Спи, моя люба хлоп'яточко. Мама заслонила свічку великою книжкою, щоб світло не падало Павлусеві в очі. Поцілувала Павлуся, мовивши добраніч, а сама сіла на крісло біля його ліжка з шиттям в руках і ждала, поки він засне. Але Павлусь не спав. Він дивився, як мама шиє. Голка все близь-близь. Тепер вже не так хутко. Далі Павлусь почав знову дивитись на ту ясну смужку, що падала вікна. Він все думав про мамині казки. Яка то шкода, що мама не хотіла казати мені казки. Тепер так нудно. Коли там ще я засну? А яка та Лелія? Чи така маленька, як усі ельфи? Мама каже, що ельфі такі, як метелики, маленькі. Яка та я Лелія? Павлусь дивився на смужку і все думав, довго так. І от здалося йому, що смужка затремтіла, почала тремтіти, мов би хто заслонив її тінню. Павлусь підвівся трохи, глянув, коли бачить, аж проти нього стоїть якась постать, немов людська. Він спершу злякався трохи, потім же бачить, що то щось зовсім не страшне, таке маленьке, немов якась дівчинка маленька. От він і нічого, перестав боятися. Дивився на ту дівчинку, а вона така гарнесенька, очиці ясні, кучері довгі, сріблясті, сама в білій прозорій шаті. На голівці малесенька золота корона, ще й крильця та має хороші та барвисті, як у метелика, так і міняється різними барвами, немов тая веселка. В рученятах у дівчинки довге стебло, квітка білої лелії, і пахне вона на всю хату. Павлусь глянув на дівчинку і зараз якось пізнав, що це Лелія. А він же так хотів її побачити. «Ти Лелія?» – спитав він у дівчинки. «Так, я Лелія. Я чула, як ти про мене розпитував, от я й прийшла до тебе. Ти радий?» «Радий, дуже радий!» – покликав Павлусь і простяг до неї обидві руки. Лелія усміхнулась, та так любо, аж в хаті ясніше стало, і місячна смужка порожевіла. «Може, ти хочеш зі мною куди полетіти?» – запитала у Павлуся Лелія. «Як же я полечу? Хіба в мене є такі крила, як в тебе?» – сказав Павлусь. «Я не вмію літати». «Ну то я тебе візьму на руки?» «Ти ж така маленька, а я більший від тебе. Я тяжкий». «То нічого», – сказала Лелія. І знову усміхнулась, потім торкнула Павлуся квіткою своєю, і раптом Павлусь почув, як він сам зробився квіткою, тільки не лалією, а рожевим маком. От Лелія взяла його в рукочку, притулила до себе і швиденько вилетіла з хати в садок. «Ну, Павлусю, куди ж ми полетимо?» – спитала Лелія. «Куди хочеш?» – відповів Павлусь, бо він хоч і зробився квіткою, однак міг словами говорити. «Понесу тебе он у той панський садок, що на горі. Там ростуть мої сестри Лелії. Може, вони нам щось цікавого розкажуть». І Лелія знялась угору. Швидко-швидко полинула, далі спустилась у панський великий сад. В саду стояв пишний палац. У деяких вікнах в палаці було світло. Видно, пани ще не спали. Але в саду не було нікого. Лелія стала просто в квітнику, а там же то лелій білих сила. Тихо-тихо так стоять і не хитаються. «Ото сплять!» – гукнула до них Лелія. «І не чують, що ми коло них! А вставайте лишень ви!» І Лелія торкнула їх своєю квіткою. Раптом всі лелії захитались і заговорили. З кожної квітки виглянуло бліденьке личко ельфика. «Вибачай, сестрице», – забриніли вони.
Якби ти знала, як ми пізно поснули. А чого ви пізно засипаєте? Хто ж вам спати не дає? Гнівно Лелія спитала. Ох, нам же нема спокою ні вдень, ні вночі. Ох, бідні ми квіти! Що вам таке? Чого ви бідкаєтесь? Та де ж нам не бідкатись? Удень нас полють, руками займають, листя обривають, а часом і віку збавляють гострим ножем, стинають, несуть нас у велику хату, у панську палату, поставлять у воду, гублять нашу вроду. Ох, сестрице, скільки нас погинуло, любий світ покинуло. От недавно було свято, скільки ж нас було потято. Бідні, бідні мої сестриці, мовила журливо Лелія, і в очах слізоньки заблисли. Що ж, мої любі, за те маєте вигоду. Глядять вас, жалують, втішаються вами, поки ви в садочку, життя ваше красне. Ой, не красне воно, не красне, життя наше нещасне. Скільки в садочку стояли, щастя долі не знали. Темненької ночі ми до сну охочі, головеньки схилимо біленьке, де візьметься панство вельможне, заможне, паничі й панянки молоденькі, веселі співи гучні, музиченьки бучні, не дають нам спати до півночі. Нащо нам вигода та така догода? Ми зовсім до неї не охочі. Замовкли бідні Лелії і низько посхиляли свої білі головеньки. Полиця очинилась в палаці великі скляні двері, і вийшла молода панна, убрана в хорошу білу сукню. Вона сіла на ганку і якось неохоче дивилась на той садок, залитий місячним сяйвом. «Ах, голова болить!» – мовила вона сама до себе. «Навіть по ночах спати не можу. А це все з нудів, я знаю. Де ж таки? Гину тут на безлюдді в селі. Сиди цілий день, як заклята, нема з ким і слова мовити. Правда, ввечері гості приїздять, але то такі гості, вони вже мені обридли. То мені тут все обридло, і садок, і цей дім, і квіти. Все у нас таке нецікаве, хоч би й ці квіти. Хто ж би дав насадити таку силу сих лелій та ще й білих? Якби хоч лелії, які цікавіші, рожеві чи пасаті, а то... Вже білі лелії можна знайти у кожному міщанському та навіть хлопському садку. А пахнуть вони, як аж в голові морочиться. Жодної делікатності нема в тих квітах. Піду звідси, а то ще гірше голова розболиться. І панна пішла знов у палац, причинивши з досадою двері. Лелії так шкода стало своїх погордованих сестриць. Шкода мені вас, дуже шкода. Мовила вона до них. «Та що робити, коли я не маю сили перенести вас звідси куди інде? Нічого я не пораджу вам, мої безталанні». Лелія пройшла стиха біля всіх лелій, журливо дивлячись на них. Коло крайнього кущика вона спинилась. «А де ж моя сестра наймолодша?» – спитала, показуючи на порожнє місце з краю. На відповідь лелії знов забриніли. «Немає, сестриці! Немає! В іншому садочку процвітає!» Віддала сестрицю нашу панна. Випросила дівчина Мар'яна. За щиру свою роботу влітку випросила щонайменшу квітку. «Немає, сестриці! Немає! В іншому садочку процвітає!» «Треба буде її відвідати! А як там вона в іншому садочку мається?» – мовила Лелія. І хотіла ще про щось розпитати, але... Павлусь попросив летіти далі. Сказав, що тут йому не весело. Лелії засмутили своїми розповідями. «Ну, то полинемо у велике місто. Може, там щось веселіше побачимо». Лелія знялась вгору. І в одну мить Павлусь побачив велике місто, широкі вулиці, блискуче світло, розкішні крамниці, а на вулицях що того люду? Люди метушаться. Ті сюди, ті туди, аж в очах миготить. Павлус і Лелія тихо полинули понад юрбою і придивлялись до крамниць, бо там у вікнах було виставлено багато всякого дива.
Там і ляльки, там і цяцьки, там і ласощі різні, і золоті оздоби, і сукні коштовні, і книжки з малюнками. Та де? Всього ані списати, ані переказати, що там було. Лілія спинилась біля одної дуже великої крамниці. Там в освіченому вікні стояло багато квітів. Хороші то були квіти, яких тільки там не було, всякі були, які лиш є на світі. Були навіть такі, яких ніде не буває. Рожі, лелії усяких барв, конвалії, фіалки та ще якісь дивні сріблясті і золотисті квіти, хто їх знає, як і звуться. І всі ці квіти у віночки завиті та в кучечки пов'язані, а деякі так галузками порозкладені та все ж таки розкішні та красні, аж сяють. Павлусь аж руками сплеснув. Ох, які ж красні квіти! Я ще таких не бачив. А от я тобі покажу, коли хочеш, де їх роблять. І Лілія знялась вгору з Павлусем аж на четвертий поверх тої ж таки самої крамниці. Павлусь глянув, бачить якась кімната з голими стінами, брудними. Серед хати довгий стіл, нічим не накритий, а на столі купа різних шматок, дротів, бавовни, ниток, стоять слоїки з клеєм, в них повстромлювані квачики, в мисочках розпроваджені фарби різні, позолота, і всього того так багато, всюди такий нелад. За столом на лавках сидять дівчата, убрані по-міському, але надто вбого, запнуті брудними хвартушками. Кожна дівчина має ножички і багато маленьких щипців, колодочок, лещаток. Перед кожною дівчиною лежить купа отого шмаття та дріб'язку. Одні дівчата витискають гострою машинкою листя та пелюсточки, другі вправляють дроти в те листя, треті фарбують, четверті крохмалять, завивають та розправляють, п'яті роблять серединки з бавовни та ниток, а останні вже клеять пелюсточки докупи і роблять з них квітку. В останні підмальовують, поправляють, закручують і квітка готова. Дівчата роблять мовчки, хутко не отриваючись від роботи. Вони не вважають, що кругом такий бруд і нелад. Руки в них забруднені фарбою та клеєм. Їм нема часу на то вважати, вони звикли до цієї роботи. Вони не вважають, що важко потомились, поблідли від сідні в душній хаті за марудною роботою, що в хаті тхне фарбою та клеєм, аж дихати важко. Їм нема часу на це вважати. Аби робота йшла хутко, аби їм більше зробити, бо яка робота, така й плата. Та якби ж так, а то плата ще й менша від роботи. А он біля дівчат походжає найстарша робітниця. Вона наставлена, щоб глядіти, аби хто чого не зіпсував чи не вкрав. Аби робота йшла сквапно та справно, треба статкувати. В кінці стола дві дівчини схилились над роботою, стиха розмовляють, бо найстарша далеко, не почує. «Ой, серце, Катрусю!» – говорить одна, вправляючи дріт в зелений листок. «Ой, як мені хочеться їсти! Просто аж руки трясуться!» «То що від самісінького ранку нічого не їла? Прийшла я сьогодні пізно на роботу і сама не знаю, як я так спізнилась. Та от мене не пустили обідати, та ще й кажуть, що не заплатяться цей день нічого. Нащо, мовляв, спізнюєшся? Ой, біда та й годі!» «Правда, що біда», – відповіла друга дівчина. «А от я вже ніколи не спізнюся на роботу, хіба що вже...» «Ой, мені лишенько!» – скрикнула раптом і оглянулась на той куток хати, де були найстарше. «Що тобі, Катрусю?» – запитала товаришка. «Цить, цить, а то ще почує. Ой, лихо, що я не робила? Та я ж миску з фарбою перекинула. Скільки шмаття поплямила. Що ж мені тепер буде? Пропала моя плата. Мовчи, серденько, нікому не кажи. Може, воно так минеться?» Але найстарша побачила, що там в кінці стола, що щось не гаразд, і вже біжить до дівчат. «А що тут уже накоїли, га?» – гукнула вона. Та так грізно та голосно, що Павлусь аж затремтів. «Ой,
«Лалія!» – скрикнув він. «Неси мене звідси! Я не хочу тут бути! Тут погано, бридко, страшно!» Лалія миттю спустилась на землю. «Може, ти знову хочеш на квіти подивитись? На ті, що у вікні виставлені?» – спитала вона. «Ні, ні, не хочу. Я зовсім тут не хочу бути, в цьому місці. Не треба мені цих бридких квіток. Я хочу додому. Хочу до мами». «Ну добре, додому то й додому. А от тільки я ще хотіла би полинути до своєї молодшої сестриці, що росте у селянки в садочку. Як вона там мається?» «Мені, Лалія, вже не хотілося би нікуди летіти. Але як ти так хочеш, тільки не будьмо там довго». «Ні, ми туди ненадовго». Лалія полинула швидко-швидко. Павлусь бачив, як миготіло світло по вулицях міських у нього під ногами, як поспішали та метушились юрба людей. Хвилиночка, мить, і вже зникло місто. Здається, хутко летіли, однак Павлусь побачив, що вже день займається, і світло рожеве ранньої зорі бореться з блакитним світлом місяця. Лілія тихо спускається додолу біля якоїсь маленької низенької похилої хатинки. «А, це ж хатинка знайомої дівчини, Мар'яни. Павлусь зараз пізнав. Це ж його рідне село, а дівчина – їх сусідка. Павлусь не раз у неї бував. Он і грядочка з квітами, така малесенька, а чого там тільки нема. І чорнобривці, і тоя, і любисток, і рута, і м'ята кучерява. Ще й повної рожі кущик невеличкий, та все те барвінком хрещатим оплетено. Посередині росте біла лелія. Видко, що господиня за лелію дбає. Обполола чистенько, ще й прутиками обтикала для захисту. А лелія то й розцвілася напрочуд. Одне ж і господиня сама, вона походжає між квітами. Мар'яна дівчина, а за нею ходить її братик, білоголовий хлопчина, і носить дзбан з водою. Мар'яна показує йому, де поливати, а він поливає. Могла би вона сама й те і зробити, та знає, яка то утіха для малого брата, коли вона дозволить йому помагати. «Слухай, Івасю, – озвалася Мар'яна до брата, – ти ж добре полий оцю білу квітку. Вона зветься Лелія, знаєш? Її треба добре поливати, бо вона недавно пересаджена. То треба, щоб прийнялась. Та тільки ти помало, щоб не зломив часом. Або дай краще я сама полю». Івась не хотів дати дзбанка, але Мар'яна таки полила сама свою дорогу квітку. «А правда, Івасику, чи моя лелія хороше пахне? Правда хороше?» «А не вижаєш ні», – мовив хлопчик, нахиляючись обережно над квіткою. «Вона краще пахне за всі квіти». «Отож то», – втішно сказала Мар'яна. «Отже, слухай, Івасику, я от зараз піду на роботу, як поснідаємо, а ти тут наглядаєш, щоб кури в квітках не греблися, та щоб хлопці часом не зламали моєї лелії. Будеш глядіти?» «Буду». «Ну то добре. Як будеш глядіти, то я тобі яке поделечко або цукру від панів принесу, а як не глядітимеш, то буду гніватися на тебе, бо ти знаєш, яка то квітка. Як цю зломлюють, то де я таку другу дістану?» «Добре, добре, буду глядіти». Мар'яна з братом, розмовляючи, пішли в хату снідати. Тоді Лелія з Павлусем приступили до білої лелії. «Здорова, люба сестриця Лелія», – забриніла вона, вгледівши їх. «Де ти літала? Де ти бувала? Чи моїх сестричок не видала?» «Видала, видала, і про тебе розпитала. Як же вони маються, мої сестриці, мої любі жалібниці? Чи згадують про сестру молоденьку, про Лелію Біленьку?» «Згадують, згадують, щодня плачуть по тобі». «Нехай же не плачуть, нехай не ридають, тільки нехай добрим словом спогадають. Я ж тут маю таку вигоду, як ще не мала зроду, що мені в дівчини краще, ніж у княгині, мені в цій квітниці краще, ніж у цариці. Красую, пишаю, лишенька не знаю. Моя люба Мар'яночка краще мені, як сестричка. Як на неї подивлюся, мов до сонечка всміхнуся. А дівчинка Мар'яна щовечора і щорана мене підливає, поле доглядає. Ще сонце не сходить, а вже моя господиня з хати виходить. Вийде моє серце, ухопить відерце, біжить до криниці, набере водиці,
щоби було чим поливати квіточки в квітниці. Як нас поливає, то кожного ранку співає веснянку. А в тому саду чисто митяно, ще й хрещатим барвіночком дрібно плетяно. Принить голосочок, як стрібний дзвіночок, по садочку лунає, та вже й соловейко, що співа раненько, так співати не здолає. Пісня до роботи додає охоти, а Мар'яні вдень не до гуляння, на роботі зранку до смеркання. На чужому полі ніжки натомила, на чужій роботі ручки натрудила, на чужих городах цілий день полола, бур'яном колючим руки поколола. Ой, то ж натомилась, як прийшла додому, то аж похилилась. Стала приступать їй до серця досада, глянула на мене: ти ж моя відрада, ой, ти ж моя мила, лилієчко біла, як же цвітеш пишно, як я подивлюся, так мені з тебе втішно. Я ж то тебе, квіточку мила, за свою працю заслужила, на свою долю посадила. Прости ж, лилії, розкішна, красна, щоб була моя доленька щасна. Лилія слухала та всміхалася радісно. Так-то вже вона раділа, що її сестриця така щаслива і така мила своїй господині. Приступила вона до сестри, торкнула її своєю квіткою, що мала в руках, і промовила: «Рости ж, лилії, розкішна, красна, щоб була доля щасна». Раптом та молоденька лилія виросла висока-висока, квіти на ній дивно розцвіталися і спалахнули світлом сріблясто-рожевим, а на листі засвітилася діамантова роса, з різними барвами замолотіла, заграла і зникла. Павло зглянув, аж він у своїй кімнаті лежить на ліжку. «Лиліє!» – скрикнув він. «Я ще не хочу додому, я хочу знову у той садочок, неси мене!» Лилія стояла перед ним рожева, мов хмарка на сході сонця. «Ні, любий!» – мовила. «Нехай іншим разом, на цей день досить. Мені ніколи, ще маю багато роботи. Он вже день. Прощай, будь здоров». Лилія торкнула квіткою, потім нахилилася, поцілувала, кивнула голівкою і зникла. Павлусь простяг до неї руки, хотів голосно гукнути і прокинувся. Дивиться, аж сонячний теплий промінь падає просто йому в очі, а над ним стоїть його мама і цілує його в чоло, промовляючи: «А ти вже встав, прокинувся, моя люба дитино, ну як же маєшся?» «Добре», – відповів Павлусь, обнімаючи її, – «зовсім добре. А знаєш, мамочко, який мені гарний сон приснився? Мені снилася лилія». Сподобалась вам казка? Отож, я з нетерпіння чекаю вашого малюнкового плану до цієї казки. І прощаюся з вами до наступних зустрічей. Па-па!